Евакуація учнів та персоналу, візит червоних машин і порятунок драбиною. На все це вчителі 52-ї школи та пожежні 19-ї частини витратили півгодини. Під час евакуації було задіяно 2 одиниці техніки 19-ї державної пожежно-рятувальної частини 8-го державного пожежного загону. Також було евакуйовано 652 дитини та 60 чоловік вчителів. Такі тренувальні евакуації у школі проводять один раз на семестр – на початку та наприкінці навчального року. Востаннє попереджувальний дзвінок тут лунав буквально тиждень тому. Зробити ще один позаплановий день цивільного захисту адміністрація вирішила не тільки через розпорядження мера. Кажуть, це було необхідно, аби якнайкраще відпрацювати недоліки першої евакуації. Подивилися, які виплили недоліки. Наприклад, десь загубився ключ. Розумієте, це ж вже є таке питання, що щось ми не змогли відкрити. Ми це все побачили, ми відпрацювали, знаємо тепер, де всі наші ключі, де всі наші виходи. Цього разу про тренування нікого не попереджували. Ані дітей, ані персонал. Так визначали швидкість реакції на небезпеку. Зазвичай евакуація починається 3 довгими шкільними дзвінками, що лунають один за одним. Потім робітники закладу мають відкрити всі виходи з будівлі та ворота. За територію школи дітей супроводжують вчителі з червоними прапорцями і табличками, на яких вказані класи. За необхідності у приміщеннях вимикають електроенергію. Потім перевіряють, чи всіх евакуювали. Утім, і без такої шпаргалки учні знають, що робити. Що ти робив? Я вбігав. Тобто я нічого не вирішив і рани себе не отримав. Ми були на географії і вдруг... Сохранил звонок, мы все. Мы все вышли, очень собрано. Была математика, загорелась школа. Мы услышали 3 звонка и выбежали быстренько. Надо не паниковать, стройным, друг за другом идти парами. И никто, чтобы не бежал, все по очереди. Да. Нужно успокоиться, собраться, не волноваться. Організовано вийти з школи. Аби поглибити дитячі знання щодо безпеки, раз на рік школа влаштовує екскурсії до пожежної частини. Самі ДСНСники виїжджають до навчальних закладів частіше. Дані навчання ми проводили в квітні поточного року на базі дошкільного навчального закладу номер 123. Наступний візит надзвичайників відбудеться за тиждень. Планують провести аналогічне показове тренування для найменших дітей у садочку номер 315. Юлія Красовська, Олександр Височин, новини 9 каналу.